Доброго вечора. Ми кажемо усім глядачам каналу «Україна-24» триває. В прямому ефірі ток-шоу сьогодні Олег Білецький, Олена Чебак і, звичайно ж, ви, наші глядачі, по той бік моніторів. Зараз вітаємо в студії Олега Ляшка, українського політика, лідера радикальної партії. Вечір добрий. Вітаю. Доброго вечора. Одразу два важливих повідомлення для нашої аудиторії. Ми чекаємо на брифінг міністра внутрішніх справ у його заяві щодо замаху на одного з міністрів. Про кого йдеться, поки що не знаємо. О приблизно 17:30 має розпочатися ось цей мітинг. Ну і другий момент, а точніше заклик для глядачів голосувати, відповідати на наше запитання. Сьогодні поцікавились вашим приватним особистим ставленням. Чи вплинула справа вагнерівців на ваше сприйняття, на довіру до влади? Станом на цю мить маємо ось такі цифри. 65% говорять так, на мене це повпливало. 35% стверджують, що ні, жодним чином. Голосуйте. Пане Олеже, дозвольте і поцікавитися і вашою думкою. Я впевнена, що ви слідкували за учорашнім днем, коли ми всі пильно стежили за розслідуванням Bellingcat. Ось маємо це опитування, маємо результати. Що скажете? Які на варіанти? На мене ця історія з вагнерівцями не вплинула щодо довіри до влади з однієї причини. Тому що в мене довіри до цієї влади ніколи не було і немає. Я попереджав про це українців в 2019 році. Що це влада, яка веде країну до деградації, до розвалу, до катастрофи. Наше спільне завдання, суспільства, громадян, всіх небайдужих, чесних людей – зупинити, об'єднати країну, врятувати від колапсу. У нас насправді сьогодні для обговорення кілька тем, але я пропоную розпочати саме з цього розслідування, тому що воно дійсно було сенсаційним розслідуванням. Напередодні Bellingcat опублікував розслідування результати своєрічної роботи. Справу Вагнера називають унікальною операцією спецслужб України. Розповідають про те, як наші розвідники працювали під виглядом охоронної компанії при Роснефті, те, як їм вдалося вивезти з Росії десятки найбільш значущих бойовиків приватної військової компанії «Вагнер», причетних до військових злочинів в Україні. Bellingcat, посилаючись на свідчення розвідників, повідомляє, що про операцію були поінформовані і президент, і керівник Офісу глави держави ще 15 червня 2020 року. А план операції, мовляв, погоджував сам президент Володимир Зеленський. Ну, але згодом голова Офісу президента Андрій Єрмак запропонував відкласти спецоперацію, аби не зірвати домовленостей про чергове припинення вогню на Донбасі. Наводячи ці факти, Bellingcat посилається на свідчення колишнього голови розвідки України Василя Бурби. Відзначу, що і самі розслідувачі Bellingcat намагалися отримати коментар від Офісу президента українського, але там звернення журналістів проігнорували. Почуємо детальніше. Ця спецоперація, яка не має аналогів за своєю складністю і масштабом, повинна була завершитись примусовим приземленням літака з кількома десятками бойовиків на території України. Проте в останній момент, коли вагнерівці вже прямували до Мінського аеропорту, операцію було перенесено після зустрічі розвідників з політичним керівництвом, що закінчилось арештом найманців силами білоруського КДБ. Журналісти Bellingcat оприлюднили докази того, що українська влада про план операції щодо вагнерівців таки знала. Почуємо фрагмент заяви. Президент України вперше був поінформований про спецоперацію 15 червня 2020 року під час чергового понеділкового брифінгу з питань безпеки з керівниками спецслужб. Співрозмовники сказали нам, що президент Володимир Зеленський загалом схвалив операцію, намічену на 26 червня 2020 року, та попросив підготувати докладний план. Ну і в Офісі президента таки відреагували на розслідування Bellingcat щодо вагнерівців. Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що, далі цитата, майже вся інформація журналістів ґрунтується на інтерв'ю із кількома відставниками з розвідки та спецслужб, зокрема і з паном Бурбою. Далі детальніше. За кожним суттєвим пунктом у тексті Bellingcat робить застереження. Це не вдалося незалежно верифікувати. Тобто наголошується, що це лише слова цілком конкретних людей, не більше того. Які оцінки дають ці люди, на яких подіях фокусують увагу, це відповідальність лише цих людей. Bellingcat не робить жодних висновків про те, що хтось щось злив, як суспільство розповідали протягом півтора року. Михайло Подоляк, радник глави Офісу президента України. Пане Олеже, а які ви зробили для себе висновки, коли побачили розслідування Bellingcat, яке напередодні детально розбирали і в ефірах, і коментували політики, представники монобільшості? Висновок один. Півтора роки суцільної брехні влади.
півтора роки абсолютної махрової брехні президента Зеленського, його оточення, які обманювали, цинічно, нагло, відверто обманювали всіх громадян країни. Спочатку розказували, що операції немає. Потім розказували, ми ж добре пам'ятаємо. Потім розказували, що це не наша операція, а російські спецслужб. Потім розказували про те, що це спеціально російські спецслужби роблять, щоб дискредитувати Україну. Тобто вигадували все, що завгодно. А вчора вже в вашому ефірі, в Голованова, я бачив, уже після того, коли вийшло розслідування Bellingcat, уже розказують, да, така операція була, ну про неї ж не треба було говорити. А перед розслідуванням журналістським Bellingcat вийшли спеціально із висновком Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, де так само були вимушені визнати, що операція була. Це операція була, це однозначно. Які мої особисті враження від цього розслідування? Перше, в Україні є спецслужби. Треба сказати, що хоч щось в нашій країні з 14 року таки відновлено. Це роботу спецслужб. І міжнародні розслідувачі, журналісти визнають, що це феноменальна робота українських спецслужб. Це не ізраїльський Моссад, це не британська Мі-5 чи Мі-6, це не американське ЦРУ, це українське головне управління розвідки. І мені, як українцю, надзвичайно приємно, коли робота наших спецслужб ставиться на найвищий топ-топ-топ рівень. Оце перший мій висновок. Другий висновок. Влада зрадила країну. Не роботу спецслужб. Це при тому, що спецслужби там же живі люди. І вся ця зрада загрожує в тому числі їхньому життю і безпеці. Згадайте, коли звільнили начальника головного управління розвідки Міністерства оборони Василя Бурбу. Я його знаю особисто. До речі, коли була тільки перша поява інформації про зраджену операцію, я йому подзвонив, спитав, чи це правда. Він мені підтвердив, так, що це правда. Півтора роки тому. Так от у цього чоловіка, який організовував таку і подібні мега-операції, охорону забрали. Для чого? Щоб його вбили чи щоб його викрали? Чи щоб його викрали і він потім з'явився у московській тюрмі? І так багато інших наших спецслужбістів, які не виконали злочинні накази влади, тому втратили охорону, втратили роботу, втратили можливість взагалі нормально жити. Українська влада зрадила національні інтереси країни, вони взяли, відпустили убивць. В доповідній, які оприлюднені, там 40 із цієї величезної групи людей, 14 були напряму причетні до збиття українських вертольотів на Донбасі, до збиття малазійського Боїнга. Це найманці, це російські військові, це російські найманці, на яких руках кров українських військових і наших цивільних громадян. Українська влада, зрадивши, дала можливість цим убивцям з закривавленими руками, убивцям українських військових, убивцям українських громадян. Вони уникнули відповідальності через зраду української влади, через зраду з найвищих кабінетів. Тому що інформація пішла після того, коли президент Зеленський дізнався про цю операцію. Поки Зеленський про неї не знав, півтора роки вели операцію, ніхто нічого ніде не знав. Була абсолютно таємна, обмежена група, яка цим займалася. І з того часу, коли президент Зеленський дізнався про операцію, все, операція була злита, і найманці, убивці уникнули відповідальності. Нинішня влада, вони можуть виправдовувати все, що завгодно. Там коментують розслідування, не коментують. Вони можуть давати будь-які завгодно коментарі. Але для кожного українця абсолютно очевидно, що це державна зрада, що при цій владі ця зрада розслідувана не буде, тому що ця зрада йде з найвищих кабінетів. І після нової влади, коли буде нова влада, коли ми прийдемо до влади, безумовно, це буде один із пріоритетів для розслідування, у тому числі і реальна робота тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по процедурі імпічмента. Тому що державна зрада, звільнення вбивці, допомога їм в уникненні відповідальності – це підстави для імпічменту, однозначні. Можете уявити, ви зверніть увагу, у цьому розслідуванні пишуть, приходять керівники розвідки, спецслужби, розвідки, до президента доповідати про фінальну стадію операції. А президент не знаходить часу з ними зустрітися. Для того, щоб як верховний головнокомандувач, як головна людина в цій країні, яка відповідає за національну безпеку, за оборону, заслухати інформацію і, як кажуть, натиснути на кнопку.
Ви можете уявити таку ситуацію? Президент Сполучених Штатів, прем'єр Британії, прем'єр Ізраїля, щоб вони не знайшли час зустрітися з керівниками розвідки для того, щоб зробити все, щоб затримати вбивць. У нас була можливість витягнути. До речі, там стало відомо, завдяки розслідуванню, що там група не тільки 33 людини, там дві групи було терористів, які наші спецслужби мали затримати. 33 людини – одна група, і друга група – 14 людей. Ітого 48 терористів була можливість затримати, постати перед судом, дати їм ув'язнення, і потім, можливо, в майбутньому обміняти на сотні наших заручників, які зараз сидять у московських тюрмах по всій Росії. Цих убивців відпустили, наші сотні заручників продовжують сидіти. Більше року немає жодного прогресу у звільненні заручників. Ті, хто зрадив, продовжують керувати країною. Це підстави для процедури початку імпічмента, для величезної відповідальності для тих, хто зрадив країну. Тут доречно буде зараз додати ще одну думку, але перед тим хочу сказати, якби зараз в цій студії був позаштатний радник Офісу Президента Олексій Арестович, він би сказав вам у відповідь, що зради не було, і президент, і керівник Офісу Президента, вони себе проявили як патріоти. Це Олексій Арестович сказав безпосередньо тут в ефірі каналу «Україна-24». Зараз ще одна важлива теза, саме про президента. Президент України може дати свідчення щодо справи вагнерівців, якщо, звісно, немає чого приховувати, і тим самим зняти із себе всі звинувачення, які зараз лунають на його адресу в парламенті. Саме таку думку висловив народний депутат і колишній спікер Верховної Ради Дмитро Разумков. Давайте його почуємо. Якщо немає чого ховати, то можна прийти і відповісти в рамках іншого законодавства, в рамках тих можливостей, які обмежень, які накладає державна таємниця. Але я впевнений, що багато про що можна сказати і зняти велику кількість питань, які сьогодні існують у зв'язку з розслідуванням і Bellingcat, і тимчасової роботи тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України. Зараз різко зміню тему. Буквально просто важливе повідомлення про замах. Та? Отже, Уніан з власних джерел повідомляє, що група осіб, затриманих поліцією, планувала вбивство міністра аграрної політики Романа Лещенка. Брифінга ще не було. Це джерела Уніан. Чекаємо на брифінг. Якщо є перша реакція, от прошу дуже. Роман Лещенко. Щодо замаху на міністра? Так. Я думаю, що імітація. Спроба відволікти увагу від розслідування і по Вагнеру, і по провалах влади. Ця влада діє за принципом відволікати увагу. Вигадують все, що завгодно. Для того, щоб відволікти увагу від справжніх серйозних питань. Тих міністрів треба виганяти всіх, і цю владу виганяти треба. А вони обговорюються питання державної зради злитої спецоперації. Давайте підкинемо народу, нехай обговорить замах про міністра. І все, всі вже забули про Bellingcat, вже говорять про замах за міністра. Був той замах, не був. Знайшли, не знайшли, вже ніхто не згадає. Завтра будуть нові історії придумати. Тому я звертаюся до людей не вестися на ці провокації влади. Це відволікання уваги від серйозної корупції, від серйозних провалів, від державної зради, від фактично політики проти України, яку веде нинішня влада. Що разом з тим брифінг ми дамо, та, просто обов'язково. Треба розуміти, буквально пару хвилин і він стартує. Пане Олеже, повертаючись до заяви Дмитра Разумкова про свідчення президента, вони були б доречні, каже він про це. Як вважаєте, будуть, не будуть? За останні півтора роки я бачив кілька разів заяви Володимира Зеленського з приводу цієї операції. Починаючи від його заяв про те, що ніякої операції не було, і закінчуючи тим, що це операції російських спецслужб для того, щоб дискредитувати Україну. Президент України Володимир Зеленський упродовж останніх півтора роки, коли з його вини і з вини його оточення була злита феноменальна спецоперація, в результаті якої російські вбивці, російські найманці уникнули відповідальності і не постали перед українським або міжнародним судом, президент України впродовж всіх півтора років з моменту вчинення державної зради обманював українських громадян, обманював міжнародну спільноту, обманював українське суспільство. Він не прийде, я не вірю, що він прийде, скаже, що нового в нього, по-перше, була така можливість. У них те скади
більші слуги. Могли б хоча б там для проформи це зробити. Вони не зробили. Він не скаже правду ні про злиту ним, а фактично зраджену операцію по вагнерівцях. Так само, як він не сказав українцям до сих пір правду про свої офшорні компанії. За що він від Коломойського отримав десятки, а можливо й сотні, мільйони євро на офшорні рахунки офшорних компаній, які належать Володимиру Зеленському. У мене, як і в кожного українця, досі залишилось питання, яке ми не маємо відповіді. За що президент Зеленський отримав від свого партнера, олігарха Коломойського, десятки, а можливо сотні мільйонів євро? Президент Зеленський не показав жодного матеріалу на підтвердження правоти своїх слів. Водночас журналісти стверджують, що це було відмивання коштів, вкрадених із Приватбанку. І про це свідчать факти, зокрема й той, що за майже 3 роки президента Зеленського його партнер, олігарх Коломойський, не вернув жодної вкраденої копійки з Приватбанку. Нагадаю, за міжнародним розслідуванням із Приватбанку було вкрадено більше 5 мільярдів доларів. Президент Зеленський майже 3 роки при владі. У нього є всі можливості. Він контролює правоохоронні органи, в нього вся повнота влади в країні. Немає жодної причини, жодної підстави для того, щоб він, якби хотів, не вернув би ці вкрадені його партнером Коломойським гроші. Вкрадені в українців, вкрадені з банку, вкрадені з державного бюджету. Тому що на порятунок цього банку, який обікрав Коломойський, з державного бюджету було витрачено 190 мільярдів гривень. За те, що президент Коломойський не витрушує із свого партнера Коломойського гроші вкрадені... Президент Зеленський, так? Я не знаю, хто в нас президент. Коломойський чи Зеленський? В мене інколи складається таке враження, що люди обирали Зеленського, а країною керує Коломойський. Тому що Коломойському зараз влада збирається подарувати 3,5 мільярди кубів газу, визнаючи, що начебто держава Україна винна Коломойському цей величезний обсяг газу. В Согонському арбітражі, куди офшорні компанії Коломойського кілька років тому пішли з позовом проти держави Україна, щоб отримати цей газ, Стокгольмський міжнародний арбітраж незалежний сказав, що українська держава нічого не винна Коломойському. Українська держава не повинна повертати йому цей величезний обсяг газу. Після 2019 року, коли президентом України став Зеленський, партнер Коломойського, українська держава рішенням якогось районного суду в Києві визнає неіснуючий борг Нафтогазу перед Коломойським. І зараз вони збираються, здається, 30 листопада, укласти мирову угоду між Нафтогазом і Коломойського компаніями офшорними, по яких, по цій мировій угоді, держава повинна буде подарувати Коломойському і офшорним компаніям 3,5 мільярди кубів газу. Тому при якому президенті взагалі це можливо? Коли в українців, які платять космічні тарифи за комуналку, беруть, забирають, при тому, що в нас дефіцит власних ресурсів, ми не можемо прожити без імпортного газу, без імпортного вугілля, без імпортної електрики. І в цей час беруть український газ, забирають і віддають Коломойському. Тому це чиста корупція. Саме тому і Коломойський не вертає вкрадені гроші в Приватбанку. Йому навпаки ще більше дарують, крім того, що він украв. Пане Олеже, ми будемо зараз продовжувати нашу дискусію, але хочу зараз зазначити, якщо глядачі бачать, позаду нас, ви бачите підготовку до брифінга міністра внутрішніх справ України щодо замаху на представника уряду. Ми стежимо за ним, і щойно з'явиться Денис Монастирський, ми одразу же будемо транслювати його наживо. Але перед тим розкажемо про новину цього дня. 1000 вакцинованим. Верховна Рада вже в першому читанні підтримала відповідний законопроект. За таку ініціативу президента проголосували 285 народних обранців. Тепер депутатам залишилося ухвалити зміни до бюджету в цілому. На виплати у 2021 році планують виділити 3 мільярди гривень. Однак, за словами представниці монобільшості Роксолани Підласої, кошти повинні отримати всі українці, які зробили 2 щеплення від COVID-19. 3 мільярди гривень. В цьому році буде виділено мінімум 3 мільярди буде виділено в наступному році, але загалом позиція і Кабінету міністрів, і президента, що ми, як Верховна Рада, вони будуть просити нас виділяти якомога стільки грошей, скільки потрібно для того, щоб всі, хто зробив 2 щеплення, отримали цю 1000 гривень.
Ви як вже визначились, в кіно підете чи на концерт, чи куди, ну, бо 1000 вакцинованим? По-перше, треба ж людям говорити правду, що влада не збирається давати людям по 1000 гривень. Це будуть якісь там сертифікати, з якими ти можеш тільки піти у якісь компанії, які вони вибирають. Подорож по Україні. Уявляєте цю подорож за 1000 гривень по Україні? Да? Електричками? Сертифікат у кіно, сертифікат у фітнес-центр, ще куди-небудь. Да в Україні мільйони людей, яким їсти немає чого. Тому виділення грошей – це абсолютно правильно. Команда Радикальної партії вимагала це ще рік тому, коли почалася епідемія. Ми вимагали від влади внести зміни до бюджету і дати кошти тим сім'ям, які залишились без роботи, прямі гроші. Просто дайте не по 1000 гривень, а по 5000 гривень, і нехай людина в магазин піде, купе продукцію, купе любий товар, який хоче, щоб прогодувати свою сім'ю. Вони розказують похіди в кінотеатри. Я вам покажу от повідомлення прес-служба Національної академії аграрних наук. Дала повідомлення про здорожчання цілої низки соціальних продуктів. Зокрема, крупи, макарони, борошно, хліб. Кілограм гречки здорожчав уже на 17,5 процентів, рис – 28 гривень, манна крупа – на 18 гривень, на 2 процентів. На 20-22 проценти зросла вартість хліба загально цих популярних сортів. Не той хліб із клубникою, який їдять слуги народу, як вони хвалились, а просто чорний чи білий хліб на 20-22 відсотки зріс. Яйця, десяток яєць сьогодні, 45-50 гривень. Люди скоро забудуть, що таке яйця. І з такими цінами по 50 гривень. А сало? Сало сьогодні, найдешевше сало в столиці, кілограм сала 170-180 гривень. Найдешевше. А якщо взяти таке генеральське з проросю, то всі 350. От куди гроші треба дати. Багатьом людям в цій країні їсти немає за що купити. Тому, коли вони з бюджету розбазарюють гроші на зрелища, людям треба дати гроші на хліб, на яйця, на крупи, на макарони, на олію. Олія – найдорожче, щоб ви знали. Що подорожчало в Україні? Олія. На скільки? На 67%. На 67% подорожчала олія. Чому подорожчала олія? Я вам розкажу. Тому що головний монополіст по виробництву олії в Україні – аграрний олігарх Вірєвський. Олігарх Вірєвський – це партнер президента Зеленського по коаліції у Верховній Раді. Сьогодні монобільшості в парламенті немає, натомість там створена нова олігархічна коаліція за участю «Слуги народу» Зеленського і дві олігархічні групи, контрольовані олігархом Коломойським і олігархом Вірєвським. Так от Вірєвському знижують, як партнеру цієї влади по олігархічній коаліції, знижують податки, а він взамін піднімає ціни на олію. Українцям податки підняти хочуть. Українцям ціна на олію на 70% виросла, а олігарху Вірєвському, тому що він партнер Зеленського, знижують податки. Тому причини зростання цін, головна яка причина? Це цін зростання на продукцію. Так. Головна причина зростання вартості енергоносіїв. Це те, що влада всім розказує, тарифи не піднімуться, ніхто нічого не відчує. Ви кого за дураків тримаєте? Тарифи не піднімуться. Коли підприємство, яке виробляє хліб і використовує газ, і купує газ по 35 гривень за куб, то воно на кого перекладе ці витрати? Звісно, на буханку хліба у магазині. Пане Олеже, давайте зараз перенесемося на кілька хвилин до Міністерства внутрішніх справ. Денис Монастирський з приводу замаха на одного з представників уряду. Давайте послухаємо наживо. Вичних розслідувань Національної поліції України надійшла інформація про те, що громадянка України шукає кілера для вчинення замовного вбивства іншого громадянина України. Така інформація, це десятки інформацій, які надходять до Національної поліції протягом року, вона завжди обробляється і перевіряється на її реалістичність, подлинність, доцільність роботи по цьому напрямку. В цьому випадку була проведена оперативна комбінація, передбачена Кримінальним процесуальним кодексом України, який називається «Контроль за вчиненням злочину». Замовниця, особа, громадянка України була виведена на іншу особу, яка за оперативним засобом, задумом Національної поліції виконувала роль кілера.
І, власне, все спілкування між замовницею і кілером, воно задокументувалось. Це все зафіксовано під час і в межах кримінального провадження в рамках негласних слідчих розшукових дій. І було зафіксовано, що, власне, є ще один замовник. Це громадянин Сполучених Штатів України. Він громадянин Сполучених Штатів. Він є основним замовником даного злочину. І він замовив вбивство іншого громадянина, який був колектором, йому було призначено вибивати борги з певної партнера, бізнес-партнера цього громадянина Сполучених Штатів України, яким він співпрацював в 2018 році. За вибивання боргів було взято $150 тисяч, які він не повернув цьому громадянину Сполучених Штатів, внаслідок чого він прийняв рішення його вбити і, власне, здійснив таке замовлення. Ця особа була імітована, викрадена, після цього поміщена в одному з будинків під Києвом. Замовники, а саме громадянка України, яка перша контактувала з кілером, і громадянин Сполучених Штатів приїхали туди, щоб пересвідчитись в тому, що дійсно було виконано дане замовлення. І зараз ми покажемо частину відео і фотографії, які за дозволом слідчого і прокурорів надано дозвіл на розголошення, для того, щоб ви переконалися у тому, яким чином відбувалося контроль за вчиненням даного злочину. Прошу показати відео. Це відео спілкування, короткого спілкування замовників з жертвою, уявною жертвою злочину замовного вбивства. Будь ласка. Це фотографія після того, як було фактично висловлено чітке побажання, щоб ця особа померла, була імітована вбивство даного громадянина України. Власне, це є на фото, яке ви бачите. Крім цього, на підтвердження цього факту було скинуто відео, де відбувається поховання, уявне поховання даного громадянина для підтвердження істинності дій кілера. Прошу показати наступне відео, яке було надіслано замовникам. Після також було зафіксовано, є докази того, яким чином реагували замовники на отримане фото і відео, тим, що вони переконалися, що дійсно кілер реально виконує їхнє замовлення. І вони звернулися одразу про наступне замовлення. І це було особа, з якою вони співпрацювали, у якої, власне, вони намагалися відібрати майно і вибити уявні борги, які були в 2018 році партнерами, громадянин Сполучених Штатів і громадянин України. Цим громадянином був Роман Лещенко, міністр українського уряду. Ця справа була пов'язана безпосередньо з його... Отже, підтверджується ця новина, яку ми до цього давали з посиланням на Уніан. Тепер про це офіційно сказав міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський про замах на Романа Лещенка, українського урядовця. І, мовляв, це все пов'язано з професійною діяльністю. Далі брифінг триває. В разі, якщо там будуть ще заяви якісь важливі, ми будемо надавати новини в прямому ефірі. З якою професійною діяльністю? Ви неуважно леже слухали. Він же сказав, що якоби замовили його вбивство, цього Лещенка, за борги. У 18-му році позичив гроші і не віддав. Ну, це, очевидно, пізніша версія була озвучена. Афірюги, ви подивіться, кого попризначали міністрами. Тобто, когось кинув,
якогось партнера свого кинув, взяв гроші, не вернув. Тепер один між одним якоби з'ясовують стосунки, якщо це правда. Угу. Тому що я все-таки схиляюсь більше до того, що цей 95-й квартал, який сьогодні рулить країною, вони що у мене? Вони ж можуть що завгодно показувати для того, щоб надурити народ, як в 19-му році. Але якщо вірити навіть тому, що сказав, то історія замаху дуже проста. Два партньора. Один із них зараз міністр аграрної політики Лещенко, інший його якийсь там партнер з Америки. Не поділили бабки. Лещенко должен гроші, там 150 тисяч доларів. Спочатку до колектора звернули, щоб вибили з Лещенка. Але Лещенко заховав з-під зонтик влади, і там уже гроші, вони ж вважають, як вони посавали депутатами, міністрами, то гроші можна не вертати. Партнер виявився, бачите, напевно, слабким, неврівноваженим, замовив би вбивство. Якби в мене був такий партнер, як Лещенко, я б забув би і викинув би його з серця. Не тримав би взагалі в серці цю гідоту. Пане Олеже, а можна тут уточнити? Тобто це показує, що сьогодні країною аферюги керують, призначають міністрами кидал і боржників. Ви ж подивіться, один міністр за газ винен гроші, міністр енергетики 80 тисяч гривень винен за комунальні послуги за газ. Рішенням суду, районного суду десь там Київській області, не пам'ятаю якого суду, здається Кагарлицького, стягує з міністра енергетики 80 тисяч гривень боргів за газ. Скажіть мені, будь ласка, як вони можуть допомогти людям розрахуватися з боргами за газ, якщо вони самі, всі боржники, не платять ні за газ, ні за все інше. Один на одного вбивць наймають, тому що вони кидалові. Як вони народом керувати можуть, якщо ви кидалові аферісти і боржники? Ви всім должні, ви всі в боргах, як шовка. А потім ми дивуємося, чого вони країну в борги заганяють, чого вони набирають цих боргів. Тому що вони самі аферісти, вони, бачите, беруть і тікають, беруть і тікають. От так само тут, а вони на Україну набирають боргів, бо знають, що завтра буде не їхня влада. І всі ці борги потім нам треба буде повертати. Аферюги один на одного вже вбивства замовляють. От яка влада сьогодні керує. Бандити, приходімці і кидалови. Я знаєте, що хотіла спитати? Чи потрібно, на вашу думку, було давати розголос цій справі? Ми протягом року чекали від влади коментарі з приводу справи вагнерівців, і вони були такі різні і дуже часто відрізнялися. А тут дуже швидко виходить міністр внутрішніх справ, коментує, показує. А навіщо? Я ж вам і сказав, що це спеціально робиться для відволікання уваги. Ви ж подивіться, виходять і показують і відео. Гляньте. До речі, сам... Давайте його почуємо. Чуть-чуть, що він скаже. Ну, що він скаже, це сам міністр. Ну, давайте. Я лише кілька годин тому повернувся з службового відрядження із Саудівської Аравії. І міністр внутрішніх справ мене повідомив про те, що є оперативна інформація, по якій... потрібно заслухати матеріали. Я хочу сказати, що з 2020 року, з моменту, як я приступив до виконання посадових обов'язків державного службовця, а саме голови Держгеокадастру, я знаходжуся, згідно указу президента, під охороною. Управління державної охорони забезпечує мою безпеку і по відношенню до мене були дуже багато різних і погроз, і безпосередньо щодо мене, до членів моєї родини, по відношенню до моїх дітей. І як цей процес, він якби постійний. І виходячи з того, що ми дуже багато фактів конкретних і по подвійній приватизації, і по виведенню державної землі в приватну власність. І ці всі схематози, все, що відбувалося, і все, що пов'язано з поверненням земель Міністерства оборони. Ви знаєте, що ми
кожного тижня ми повертаємо землі і природно-заповідного фонду, історико-культурної спадщини, що ми ведемо слідчі дії по відношенню до сотень посадових осіб, і працюють і Міністерство внутрішніх справ, і Національне антикорупційне бюро, і Служба безпеки. І ми продовжуємо над цим працювати. І для мене є певним шоком, що ситуація 2018 року, яка носить виключно цивільно-правовий характер, з точки зору шахрайських дій громадянина Сполучених Штатів, не тільки по відношенню до мене, а й до інших аграріїв, по цим шантажам, позовам в правовій площині були всі суди, всі виграні були суди, маніпуляції, медійні атаки, шантаж, який здійснювався різними особами, я жодним чином на них не реагував, оскільки є правова площина для вирішення цих питань. По-друге, я публічно корпоративний конфлікт 2017 року публічно надав відповідне інтерв'ю ще в січні 2021 року виданню «Київпост», де окреслив всю позицію, що свою честь і гідність, ділову репутацію я виключно захищаю в правовій площині. І для мене будь-які погрози, шантаж і маніпуляції для мене не є тим, на що я буду реагувати. Безумовно, ця ситуація, вона для мене шокуюча, але я просто хочу сказати наступне. Отже, знову повертаємось у студію. Ще раз, щойно, наживо мали можливість почути Романа Лещенка, міністра аграрної політики. Ну і от тут я не знаю, на що перше звернете увагу, але окрім того, що він сказав, його вигляд, ну, я не думаю, що це вигляд впевненої в собі людини. Це просто такі враження. На це варто зважати? Да, звичайно, ну по ньому ж видно, гляньте, ну це ж афірюга, це ж вопнете ці 12 сільців. Директор дома соцзабеза, голубої цей, Варішка, Ангель, ну це ж Ангель, це ж точно він, це реінкарнація. Отак стоїть, ці руки нічого не брали і розказує корпоративних конфлікт 17 року. Все понятно, ніякого слідства не треба. Віджав підприємство, когось кинув своїх партнерів, потім ухопили владу, заховався за міністерською посадою і не вертає боргів. Неврівноважені партнери, он, може, й замовили щось. Ну, звісно, замовили, посадити треба, але й цього ворюгу сажати треба. Він в декларацію взагалі свої борги вніс чи не вніс. Там же ж ми чули суму 150 тисяч доларів, які він винен. Якщо ти винен, у декларації є розділ боргові зобов'язання. Ти ворюга должен винести це в декларацію, а він не вніс нічого. Тобто він ще й обдурює українців. Уявляєте, призначають рейдер, призначають міністром. Щоб українців землю отак забрали. Головного рейдера країни призначили міністром аграрної політики, головою Держкадастру, щоб українських селян забрати землю. Ну, до речі, з охороною він ходив, це факт. От він переміщався весь цей час з охороною, це правда. Просто так, щоб ми розуміли. Ну, тому що накрав стільки, що бачите, надо охорона. Кого призначили керувати так званою земельною реформою? Рейдера. Якщо у них корпоративний конфлікт, якщо вони з партнерами один одного стріляють. Як ви можете, я звертаюся до Зеленського, як ви можете призначати рейдера відповідальним за земельну реформу з однієї мети, з однієї причини, щоб забрати в селян землю? Тому що вони досвідчені рейдери, вони навіть убивають один одного за ці рейдерські конфлікти. Отак вони, українських громадян, будуть віджимати землю. Я думаю, що ця історія і оце викриття, що виявляється, це історія з 2017 року, до того, як цей Лещенко був міністром, ніякого відношення зараз до його роботи немає. Лещенко приховав від громадськості свій корпоративний конфлікт. Люди не знали, що цей міністр рейдер, тому треба негайно відправляти його у відставку. Вони один одного вбивства замовляють. Це до чого ми дожили? Що це за уряд? То в СБУ стріляються зам з головою чи з ким там. Помните, ця нашумівша історія, коли рік тому затримали зам голови СБУ за замах на
іншого зама голови СБУ. Тепер на міністра замах, тому що, виявляється, він рейдер і віджав підприємство, і винен мільйони доларів своїм бившим партнерам. Де оті перевірки, коли призначають на посади? Де хоча б елементарний рівень сканування, щоб понімати, кого ти, рейдера, афірюгу, чи нормальну людину призначаєш на посаду? Пане Олеже, в нас лишається мало часу, але є одна історія. Хочемо поцікавитися, як вона завершилася. Днями ви повідомили про те, що вас разом з адвокатом викликають до Борисполя для вручення вам підозри у справі дворічної давнини. Угу. Розкажіть, що це за історія, як вона закінчилась? Два тижні тому президент Зеленський у своєму кабінеті провів нараду із силовиками. Дав команду за те, що ми, наша радикальна партія, в опозиції до нього, і жорстко критикуємо його за антиукраїнську політику, дав команду посадити мене. Відновили кримінальну справу проти мене, яка була порушена, сфальсифікована теж за командою Зеленського 2 роки тому. Це ваші джерела вам таке повідомляють? Так, да, ми все знаємо. Це ж вони дилетанти. Вони думають, що вони при владі, і ми нічого не знаємо. Ми все знаємо. І коли я прийду до влади, вони будуть за все відповідати. У тому числі за незаконні накази, які вони віддають. І вони зараз реанімували цю справу, бо виконують команду Зеленського посадити мене, щоб унеможливити нашу критику. Що вам інкримінують? Мені інкримінують, що я побив Геруса. Це той, що вніс зміни до закону і завів Україну російську електрику. Ми 2 роки боремося проти цієї енергетичної агресії. Енергетична оця агресія Росії проти України – це елемент гібридної війни. Тому що коли Україна енергозалежна, коли Україна слабка, коли Україна не може прожити без російської електрики, то керівники України повинні йти на колінах просити в Москву, щоб їм дали електрику, а взамін висувають політичні вимоги. В результаті політики президента Зеленського за 2 роки Україна фактично капітулювала перед Росією в енергетичному плані. Наша команда проти цього бореться. Ми попереджали суспільство, ми боремося проти цього, проти цієї антиукраїнської політики. За це нас хочуть посадити в тюрму. Мене хочуть посадити в тюрму. Тому ми звернулися із заявою. Мене допитував слідчий там Бориспільської поліції. І ми до нього подали заяву про порушення, про реєстрацію і порушення кримінального провадження проти президента Зеленського за державну зраду, за зловживання і за корупцію. Тому що дії Зеленського, його влади привели до того, що мільярди доларів ми платимо за російську електрику. Але вони не зареєстрували цю заяву. Тому ми сьогодні звернулись до суду із вимогою зареєструвати кримінальне провадження за державну зраду проти президента Зеленського. Коли буде суд, ми окремо про це повідомимо. Ну, я думаю, буде нагода і розпитати про це, будемо стежити. Ще одна, у нас буквально 2 хвилини, але одна історія важлива, яку варто обговорити з вами. Тому що, ну, тут, знаєте, для простого глядача нібито це якісь далекі матерії, а насправді все пов'язано. Я про українські єврооблігації. Вони обвалюються, тому що, ну, от фактично ми маємо таку диспозицію, коли уряд шантажує виробників зеленої енергетики, комусь доплачує, комусь не доплачує. Тут вже з'явилися заяви. Dragon Capital, DTEC про це говорить, що це вибіркова історія. Так не може бути. Відповідно, це впливає і на інвест-клімат як такий, не лише на ринок зеленої енергетики. І от таким чином з цього виходити це питання? Вихід тільки один. Ті, хто вчиняє махрову політичну корупцію, повинні сидіти в тюрмі. Тому що зараз увесь світ дивиться, як українська влада обманює інвесторів. Вони випустили майже на мільярд доларів зелених облігацій з цільовим призначенням цих коштів, розрахунки за борги зеленим інвесторам. І вони розрахували з усіма, крім ДТЕКа. Чому вони не розрахували з ДТЕКом? А для того, щоб поставили це вимогу змінити редакційну політику медіагрупи «Україна». Щоб перестали критикувати владу, щоб перестали розказувати про корупцію влади, про економічну провалля влади, про офшори Зеленського. Тобто фактично в ручному режимі сьогодні українська влада розподіляє гроші міжнародних інвесторів. Це називається політична корупція. І за це обов'язково має бути відповідальність. І це обман партнерів, міжнародних партнерів. Коли ви в них запозичуєте під державні гарантії гроші, а потім ці гроші використовуєте не за призначенням, використовуєте з політичною метою, то який інвестор сюди принесе гроші? Тому вартість українських облігацій на світових ринках обвалилась, тому що інвестори перестали вірити Україні. Тому що вони бачать, що в Україні влада мошенників, аферистів і політичних авантюристів, які використовують кошти інвесторів заради
заради власних політичних інтересів. Сьогодні фактично президент Зеленський займається політичною корупцією у власних інтересах. Він хоче, щоб його як президента не критикували, і тому він шантажує бізнес і не повертає борги. Уважно, ніхто зайво не просить. Віддайте борги. Вони борги навіть не віддають. Тобто це люди, які сьогодні керують країною, це абсолютно несерйозні люди, які дискредитують Україну і дії яких шкодять кожному українцю. Тому що економічна політика погана приводить до того, що люди втрачають роботу, втрачають зарплати, зростають ціни на продукти. Олія на 70% зросла, кусок сала 200 гривень в Україні. До чого дожилися? Сала українець не може купити, попробувати, тому що немає 200 гривень. От до чого приводить їхня некомпетентна політика. Лідер радикальної партії Олег Ляшко сьогодні був нашим гостем. Ми дякуємо вам за цікаву дискусію.